Хліб, картопля, пироги, а також страви з риби та грибів – все це традиційно кладуть християни на різдвяний стіл, окрасою якого є куття. Ця різдвяна страва має багато варіацій, тому в кожному українському регіоні її рецепт різниться. Вона може бути різноманітною за консистенцією, смаком та наповненням. Проте єдине, що залишається незмінним – це значення куті на різдвяному столі. На святій вечері має бути 12 страв. А чому 12 страв? Тому що рік має 12 місяців. І Ісус Христос мав 12 апостолів. І тому має бути на вечерю, на святий вечір 12 страв. Головна страва – це наше куття. Головними інгредієнтами справжньої гуцульської куті є пшениця, мак, горіхи, сухофрукти та мед. Кожен продукт має своє, особливе значення. Та всі вони поєднуються у смачну та справді символічну різдвяну страву. Нам треба взяти пшеничку. Для того, щоб її приготувати, треба налити, насипати у миску, як ми кажемо, насипати її. І промити файно водичку. Коли ми її промили, ми її засипаємо і залишаємо трошки, щоб вона постояла. Беремо горнець по-гуцульськи і виливаємо, висипаємо у горнець пшеничку. Давно були печі, і ця пшеничка мала бути у печі. Це треба годинку у печі класти варити. А що символізує пшениця? Пшениця у куті – це є, має бути врожай на цілий рік. І вона, коли звариться, тоді треба дивитися всередину, має водичка виваритися, там не буде вже водички. А пшеничка має бути всередині така пориста. Якщо вона така пориста, це означає, що в цілий рік вам буде вести у вашому житті. Тоді нам треба брати макітру, оце є макітра, в яку ми насипаємо мак. Мак засипаємо теж кип'ячену водичку, на 10 минут покладемо, аби вона се відстояла. Коли вона се відстояла, значить ми відсипаємо ту воду, беремо макугін і ми розтираємо так це смак, щоб зверху стало так, як молочко біле. Тоді, коли воно вже готове, це вже буде пшеничка в нас вистояна, вона вже охолодла. Тоді ми цей мак висипаємо у нашу пшеничку. Висипали ми туди пшеничку, у пшеничку мак. Нам треба для цього горіхи. Горіхи – це як у нас волоські. Це є грецький горіх, який називають у нас гуцули волоський горіх. Значить, це горіх. Ну, хто як хоче, поріжати може ножом його, може його протерти. Ну, тут у вас подрібнений. Так, у нас все подрібнений. І тоді ми теж висипаємо його сюди у пшеничку. Все ми висипали туди. І далі, хто що любить. От у нас, ізюм, теж засипаємо розинки. Засипаємо ми водичку, курагу беруть. Ну, хто любить, хто що любить, той кладе. До вже готової куті додаємо узвар – зварений з слив, підсушених яблук та інгредієнтів за смаком. Напій вливаємо до горщика та отримуємо смачну гуцульську кутю. І нам треба того узварю дати у пшеничку, аби вона була смачна. То зараз ми називаємо всі куття, а давно не називали, що то куття. Мала бути пшениця з медом. Тоді, коли ми налили то, і ми додаємо основне, теж має бути у пшениці мед. Мед для чого сиде? Щоб нам було солодко цілий рік. І тоді, коли ми вже все приготували, значить, все розмішали, все додали, і можемо сідати за стіл. Смакувати кутю. Хоча рецепт не є складним, кожна господиня готує свою особливу кутю, адже вкладає в неї душу та любов. Головним секретом смачної куті є хороший настрій господині. Коли ти рано встав, треба си помолити до Бога.
спочатку. Подякувати Богу, що ми дожили тої, там, того святого вечора зранку. Тоді ми се помолили, і ми подумали тоді, от, розкладаємо в печі ватру, тоді із такою душею, з такою, знаєте, з таким настроєм святковим. Так заведено на нашій гуцулі, що треба перший раз складати кутю варити. І тоді, ну, віддає людина все своє, якусь душу віддаєш у тому, в тих страх, які ти вариш, щоб вона була смачна, і тоді Бог тобі поможе смачно сісти за стіл і попробувати всі ті страви. Перед тим, як накрити на стіл, під скатертину кладуть сіно, що символізує народження Ісуса. На краях столу – головки часнику. Це символ захисту від нечистої сили. Посередині ставлять свічку, як символ пам'яті і миру. Місце куті також на середині столу. Її за давньою традицією і куштують першою. Вечеря починається з молитви, а першу ложку куті смакує господар дому. Нам треба покласти отавки трошечки такої на стіль, десь в одну сторону. Чого? Бо кажуть, що Ісусик родився в нас де? У яслях на сині. І для того, щоб ми так їли, треба нам покласти теж на стіль, щоб ми представляли, що з нами є Ісус Христос за столом сидить, якого ми його прославляємо. Ну і тоді беремо теж. Треба знати теж, як розставити ту їду. Треба дійсно, кутя йде на саму середину. Тому що вона є перша у нас страва, яку ми будемо готувати. Так, будемо готувати, будемо вже їсти, якщо вона на столі, і смакувати. Бо ми нічого не їмо цілий день до вечора. У нас є строгий піст. Різдвяну кутю заведено готувати тричі на рік – на Різдво, Василя та Водохреща. Та головне – зустріти всі ці свята у родинному колі. Адже Різдво – це свято, що збирає найрідніших, аби разом радіти народженню Ісуса Христа. Наступив святий вечір. І подякуємо ми Богу, що Він нам допоміг дожити цього святого вечора, сумного зараз цього року. Но будемо молити Бога і просити, щоб на другий рік був веселіший, щоб кінчилася наша війна. І перше, чим сісти за стіл, діточки, і всі наша сім'я, помолимося Богу.